Доброго дня, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. До вашої уваги найсвіжіша інформація на цей час. Сьогодні в апеляційному суді Миколаївської області розглядались апеляційні скарги у справах Ігоря Копійки та його сина Миколи. Прокуратура намагалась оскаржити рішення попередньої інстанції. Першою слухалась справа Ігоря Копійки. Суддя Володимир Гулий оголосив обидві апеляційні скарги – і захисту, і прокуратури. Остання вимагала повернути Ігоря Копійку до слідчого ізолятора і збільшити суму застави майже до 17 мільйонів гривень. Свою позицію аргументувала тим, що у підозрюваного є на банківських рахунках понад 15 мільйонів гривень, а отже він має можливість сплатити означену заставу. Крім того, ця сума покриє збитки, завдані державою неправомірною діяльністю Ігоря Копійки. Захист заперечив і твердження прокурорів і наведені ними ризики. Звернення сторони обвинувачення з скаргою і проханням встановити 17 мільйонів – це є виправлення помилок. Звертаю увагу, що прокуратура в порушення вимог ТПК звернулася до суду першої інстанції і просила стягнути 4,5 тисячі мінімальних заробітних плат. Не прожиткову мінімум, а мінімальних заробітних. І це була сума 17 мільйонів. Зараз вони в суді першої інстанції тільки на вимогу сторони захисту вони змінили і дійсно сказали, що є помилка. Нагадаємо, що слідчий суддя Заводського району Зінаїда Сухаревич винесла ухвалу про тримання Ігоря Копійки в СІЗО з правом застави 1,057 мільйона гривень, яку й було внесено. З новими вимогами прокуратури підозрюваний Ігор Копійка не погодився. Я не визнаю себе підозрюваним на апеляційну скаргу прокурорів, я не маю до цього ніякого відношення. Повністю підтримує апеляційну скаргу свого захисника Тимошина. Якщо прокуратура є якісь претензії до мене, то я готов давати свідчення. Після нетривалих дебатів судді вийшли до нарадчої кімнати. Радились не більше 15 хвилин. Врешті-решт апеляційний суд ухвалив залишити рішення попередньої інстанції без змін. Прокурор так прокоментувала результат засідання. По поводу аргументів сторони защиты о том, что у нас подозрения, как бы предъявленные Копейке Игорю Николаевичу, есть необоснованным, но что я могу вам сказать? Если, например, смоделировать ситуацию, и человек, который ни в чем не виновен, и ему прокурор предлагает дать взять в размере 250 000 гривен, то, естественно, любой адекватный человек ответит чем? Отказом или внесет соответствующее заявление в правоохранительные органы о том, что из него требуют эту взятку, но никаким образом не будет собирать и в несколько этапов передавать эти денежные средства. Ігор Копійка і далі перебуватиме вдома без права залишити місто. Оскарженню рішення суду не підлягає. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Протягом минулої доби незаконні збройні формування 5 разів порушували перемир'я. Внаслідок обстрілів з великокаліберної зброї один український військовослужбовець загинув, ще 2 отримали бойові травми. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог за темної передоби декілька разів із 82-мм мінометів та озброєння БМП вів вогонь по наших позиціях у районі Новоолександрівки. А зі стрілецької зброї провокував українських захисників біля станиці Луганської. Окрім того, наражаючи на безпеку цивільне населення, російські окупаційні війська підступно обстріляли околиці Кримського. 3 міни калібру 120 мм розірвалися на ділянці місцевості у межах цього прифронтового села. За попередньою інформацією, потерпілих серед мирного населення немає. Як нам стало відомо, український боєць, що загинув під Авдіївкою, наш земляк, навідник 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Ян Пуцулай. Під час виконання бойового завдання військовослужбовець отримав тяжке поранення, несумісне з життям. Хлопцю було 22 роки, родом він з села Калабатине Березанського району. На військовій службі за контрактом перебував з 2016 року. У загиблого залишилася сім'я, батько та мати. Завтра, 2 лютого, з 8:30 до 9:30 в 45-му гарнізонному будинку офіцерів відбудеться прощання з солдатом. Працівники «Миколаївгазу» ходять по квартирах будинку номер 18 на проспекті Героїв України та відключають газопостачання. За їх словами, жаровідвідна труба, яка з'єднує газові прилади та димохідний канал, заборонена нормативами
та її треба замінювати на оцинкові деталі. Вимагати цього газівники почали після витоку газу у цьому будинку, яке ліквідували напередодні. Наразі окремі квартири другий день залишаються без газу. Обурені мешканці поскаржилися на підприємство, а також до міськвиконкому. У нещодавно придбаній квартирі Наталія Єрмакова тільки-но зробила ремонт, як до неї завітали працівники Миколаївгазу. Ніяких пояснень або приписів перевіряльники не надали, просто відключили газову колонку. От витягнув прямо це саме, воно висіло, а потім вставив туди і все. Я ж не буду пользуватися. Зачем ви портите? Я платила гроші за роботу і цього. Діло в тому, що у мене куча боргів. Я плохо себя чувствую, у меня инсульт был. И меня сейчас вот трясет, я всю ночь не спала, я не знаю куда. Я говорю, где эту трубу, какой размер, какой диаметр, откуда я знаю? Про такі несподівані перевірки газівників розповідають і інші мешканці будинку. Они видят, что если гофрированная труба, они мотивируют тем, предоставляют акт закона за 2001 год и трактуют этот акт закона за 2001 год по-своему. Хотя в том акте так и написано, разрешается использование гофрированной трубы диаметром, не диаметром, а толщиной не менее 1 мм. Это разрешается. И тут же они говорят, что это запрещено. Як виявилося, перевірка не була просто плановою, і на цьому наголошують миколаївські газівники. Адже напередодні у цьому будинку сталася надзвичайна подія. В понедельник поступив сигнал на 104, о том, що є підозрення на отравлення угарним газом. Двох людей в цьому домі. Двох людей було госпіталізовано, ну, вони в лікарні і зараз живі. Одной из причин отравления угарным газом – это может быть в том, что дымовые каналы попадают в дом. Поэтому были проверены данные квартиры, в которых были обнаружены, что установлены гофры, которые запрещены к эксплуатации. Такі вимоги працівники газової служби пояснюють насамперед безпекою споживачів. Проте самі ж мешканці кажуть інше. Після опломбування трьох стояків будинку було зафіксовано одразу три випадки витоку газу. Утечки обнаружили ми сьогодні. Вчора вони відкрили окошко в коридорі, тому ми його не почувствовали. Сьогодні утром ми почувствовали в коридорі газ. Аварійка знайшла, де вони робили пломби, знайшла три утечки газу. Вони їх устранили. Представник Миколаївгазу поки цей факт не коментує. Я сам фізично не бачив, де знаходяться ці утечки. Це на крані, це в одному газопроводі чи де. Тому поки не можу прокоментувати. До того ж, вже після опломбування у одній з квартир був газ. Пояснити це працівники підприємства також не змогли. У меня двое детей поднялись домой, а не дай Боже, что могло стать матери дома? Нет, я их запустила, я знала, что будет газ. Після скандалу, який влаштували мешканці будинку, газ таки з'явився у їхніх квартирах. Тому залишилося незрозумілим, чи було це реакцією Миколаївгазу на надзвичайну подію, чи дійсно плановою перевіркою задля безпеки споживачів. На тепер вже рознесли по квартирах приписи до 12 лютого замінити гофровані труби на оцинковані. Газопостачання у будинку відновили, не очікуючи, поки люди виконують вимоги. Усі витрати на заміну обладнання повинні оплатити самі мешканці. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А ось у Південно-Африканській Республіці відкрилася перша у світі персональна виставка свині-художниці під назвою «Хрю». Свиня на прізвисько Пікассо малює картини кілька років. Її власниця, правозахисниця Джоан Левсон, врятувала тварину зі скотобійні ще місячним поросям. Пройшло багато часу до того, як я зрозуміла, що їй чомусь подобаються художні пензлі. А далі я лише заохочувала її талант і спостерігала, як вона розвивається в розумну тварину з власною індивідуальністю. Витрати Джоан на пензлі окупилися повністю. Тепер поціновувачі мистецтва платять за картини Пікассо від 2 до 4 тисяч доларів. Роботи свині виконані в стилі абстракціонізму та експресіонізму. Після виставки у Південно-Африканській Республіці експозиція попрямує в Європу. І поки що це все на цю годину. Вдалого вам дня і зустрінемось вже о 17:00.